У неї 20 дітей, двоє своїх та 18, які вже стали рідними. Вона людяна та сердечна. Напевно, не дарма лелека з великим від любові серцем став емблемою закладу, яким вона керує. Її ім'я з грецькою перекладається як засновниця. І, можливо, це збіг обставин, а, можливо, доля, що саме вона заснувала єдиний у Борисполі дитячий будинок. Тетяна Пивовар, директорка дитячого будинку «Берегиня». Татко мене назвав Тетяною. Я з родини, в мене є ще двійник, моя сестричка, ми з нею двойняшки. Її звати Лена, а мене Таня звати. І от так сталося в житті, що нас навіть називали, бо ми були схожі. От, то щоб нас не спутати, то літа називали. Тобто літо, літа. От. Ну і так, що Лена була спокійніша, вона така, от чомусь їй припало слово Лена, ім'я Лена. А мене назвали Тетяною. І я була така, можна сказати, дитина дуже така емоційна, рухлива, жива. От. І, мабуть, мені це ім'я підходить. Пані Тетяна відчуває присутність свого янголо-охоронця. І не тільки на іменини. Я вважаю, що в мене дуже сильний ангел-охоронець, тому що по життю, ну, ви знаєте, бувають такі ситуації, що навіть не знаєш, як поступити, ну, щось ніби провидняється, щось підказує завжди. От. Було в мене таке в житті, що я досить так серйозно захворіла. І як мені сказали в лікарні, що, знаєте, у вас дуже гарний ангел-охоронець, тому що ця хвороба, ну, не під... Пердилася те страшне, що могло б, що предказували. Якщо для більшості людей зимові свята вже скінчились, то в Берегині вони тривають до 25 січня, до Дня Тетяни. На іменини Тетяни Василівни вихованці закладу зазвичай готують приємні несподіванки. Це свято для мене навіть більше, ніж день народження. От. І до цього свята діти теж готовляться, і вдома готовляться. Це завжди в нас, ну, такі і подарунки для мами, і квіти для мами. От. І обов'язково якийсь чи пиріг, чи торт печеться. Ну і воно перенеслося. У нас в дитячому будинку свята закінчуються не 20-го на водохреще, а 25-го. От. Тому що це день Тетяни, це свято в нашому домі, це ми будемо тут святкувати. От. І тим паче, що в нас... От, на сьогоднішній, наприклад, день у мене співпало, що у мене в цей день народився ще один вихованець Віталька Янута. В нього буде день народження, в мене буде день ангела. І народився у нас ще й вчитель, молодий спеціаліст, один єдиний чоловік, мужчина в нашому домі. Це Олексій Миколайович Вещенко. Йому в цьому році виповниться навіть 25 років. Так що буде ще ювілей. Тому три в одному в нас буде таке свято. На жаль, от за ці... роки, 11 років нашому закладу, не було в нас дівчинки Тетянки. Мабуть, однієї Тетяни тут досить. Вона і чуйна жінка, і турботлива мати, і відповідальний керівник. Вона – Тетяна Пивовар.